Всім привіт! Ви на каналі Сергієнко Фішинг, і сьогодні моя улюблена, одна із улюблених рубрик «Руки в ефірі». І сьогодні я вирішив відкрити тему, і ви вже, мабуть, здогадалися і по назві, і по тому, що в мене годівниця на столі лежать. Сьогодні у нас топ-5 фідерних годівниць та їх застосування. Саме мій топ-5, який я для себе обрав. Ну, в принципі, будемо зараз розбиратися, що яка для яких умов, і поїхали. Для початку вирішив показати, як саме я їх зберігаю, а зберігаю я в таких ось боксах. І посортовані вони в мене по вазі. Ось, наприклад, маленькі в мене різних видів, там 20-30 грам в такій, і так по наростаючій. Тут тільки 40, бо в мене 40 багато, тут теж тільки 50, бо їх більше. Цих трохи менше вагів, вони в одному боксі 60-70 і так далі. Тобто до найважчих 120-150 грам, їх в мене найменше, ну вони в мене в одному боксі, виходить. І ось так я зберігаю, я коли їду на рибалку, я приблизно розумію, на які умови я їду, тому я на одну рибалку можу взяти 1-2 бокс, там, якщо я знаю, що буде течія, я там беру там, наприклад, оцих 3 бокса можу взяти, або, наприклад, взагалі тільки 100-150-120 грам. Якщо я знаю, що там якесь озеро чи якась затока, де нема течії, то я можу взяти там комфортні 40-50 грам там, чи 60, і там буквально 1 або 2 бокса. І якщо я їду там на верховодку, там дрібну плотву, то я взагалі там, де мала глибина, нема течії, то я взагалі можу взяти оцей бокс. Тому мені не обов'язково здати відразу всі годівниці, які в мене є. І так, почну тоді я із своїх годівниць. Взагалі, кормушки у нас розділяються за формою, матеріалом, вагою і об'ємом. Ну, такі класифікації годівниць. Всі вони різні і створені під різні умови. Через те, що вони різні, тому я і сортую їх виключно за вагою, щоб від тобто в мене в одному боксі там може бути різні види, там і така, і така, і така, там і гільза, і класична, і пуля, але одної ваги. Виклав я свої годівниці в послідовності за використанням, тобто які я найрідше з цієї сторони використовую і найчастіше з цієї сторони. Почну я з класичної годівниці. Це у нас сама звичайна така класична годівниця. Вона зазвичай у мене невеликих вагів іде. І для чого вони, я їх використовую? Зазвичай я використовую їх для озер або неглибоких річок. Тобто неглибоких, там де нема течії. Тобто вона комфортна для ловлі, наприклад, там для невеликих дистанцій, там 20-40 метрів. Де невелика глибина, тобто там 2, максимум 3 метра, і де немає течії, тобто щоб її не зносила течія. Мені ці кормушки дуже подобаються тим, що вони дуже удобні. Тобто у нас тут основний шнур висить, і її дуже удобно забивати, ну, і ловити. І особливо такими 40-50 грам дуже комфортна вага для ловлі. Тому вони в мене є, і для таких умов я їх використовую. Ну, в принципі, все. Це така сама класична популярна годівниця. Вона, думаю, в більшості є. Ну, вона, я ж говорю, дуже малий у неї спектр використання. Але все одно я їх люблю, і вони в мене є. Четверте місце – це от такі годівниці, це так називаємо вікно закритого типу. Чим вони мені подобаються? Ну і взагалі для яких умов? Ну, вони предназначені для ловлі без корму, тобто чисто донести на точку животину. То ми сюди забиваємо там пінку, можемо забити, і щоб вона туди не випадала, ми або землею її забиваємо, ну, оцей пройом, або трошки корму, щоб чисто ця пінка не вилітала. Також, якщо ми там ловимо карася, можна сюди різаного хробака додати. Тобто, чисто, щоб животину доносити до дна. Ну, в принципі, в основному ця годівниця годиться для ловлі карася. Тому вона в мене на четвертому місці, бо я її досить рідко використовую.
Але все одно вона дуже класна і комфортно нею ловить. І вона також більше придумана для озер, для річок без течії. І комфортна дистанція ловлі. Ну, вона, в принципі, летить дуже гарно, тому нею можна ловити там від банально 20 метрів до там 60-70 метрів легенько можна нею ловити. Тому, наче все сказав про неї. Так, і третє місце в моєму списку – це пулі. Це дуже така специфічна годівниця. В основному вона годиться тільки для дальніх, ну, взагалі вона придумана для дальніх дистанцій. Тобто дистанції там від 70 метрів. І навіть там на чемпіонаті України я не ловив там 95-90 метрів. Тобто це єдина кормушка, якою можна ловити фідером на таких далеких дистанціях. Тобто коли риба у нас стоїть дуже далеко, близько її немає взагалі, і нам доводиться далеко ловити, тому потрібно використовувати саме такі годівниці. Вона дуже гарно летить за счет своєї оцеї, цього конуса. Вона дуже гарно пробиває вітер, навіть вітер можна гарно нею там 90 метрів кидати і не хвилюватися. Вона гарно вспливає, коли її витягувати, тобто оця форма така, вона не заважає, не сопротивляється, і вона дуже гарно вспливає. Ну і, звичайно, вона за счет своєї форми, вона гарно тоне. Тобто, коли вона попадає на точку, вона швидко доходить до дна і швидко, в общем, тоне. Але єдиний її мінус, чого я нею не ловлю ніколи там на близніх дистанціях, бо вона мені не подобається тим, що її дуже неудобно забивати через те, що з цієї сторони не можна пальцем вперти, і виходить, її доводиться отак з цієї сторони забивати, а з іншої так пальцями прикривати, як-небудь забивати. Із-за цього вона не зовсім комфортна в самій ловлі, в самому забиванні корму, ну, але для дальніх дистанцій кращої годівниці, я думаю, немає. Тому вона обов'язково в різні ваги, там в мене від 60 до 120 навіть грам, у мене такі годівниці присутні. Потім друге місце в мене займають годівниці, такі як гільза, ось вона. Але саме такого важкого і об'ємного характеру. Тобто вона в мене використовується для сильних течій. Вона дуже гарно, тобто за счет своєї такої круглої форми, летить. Вона із-за того, що тут збоку у нас кріплення винесене для карабінчика. Вона гарно вспливає, але обов'язково треба дивитися такі пулі, щоб в них всередині було, ось дивіться, якщо так рівно дивитися, щоб отут груз всередині не випирав, щоб він був із сіткою тут рівно. Тоді у наш корм буде гарно з неї вилітати при витягуванні її, і вона гарно буде за що цього вспливати. Якщо тут буде, так як зверху всередину випирати груз, вона буде дуже некомфортно, тяжко вспливати. І також корм з неї може погано вибиватися, бо він буде застрявати за цим бортиком. Я ці використовую годівниці в основному на сильні течії, там при ловлі крупної риби, такої як лящ, там сазан, на великих глибинах, там де велика течія. І в основному в мене такі кормушки є великої кормоємкості, щоб ляща треба гарно кормити з горохом. І такі є. Але якщо, наприклад, мене там потрібно ще там більше, ніж 120 грам, тому в мене є для таких умов подібних, в мене ще є така типу класична годівниця, бо таких, наприклад, щоб була там більше, ніж 120 грам, їх не роблять. Але вже є для більш тяжких умов течій, є отакі 150-грамові, я можу додати. Ну, вже в мене такий вже більш тяжка годівниця, вона також гарно себе веде на течії. І навіть коли
мені потрібно ще більше, ніж 150 грам, я можу всередину додати маркерний груз. Я вже так ловив. Я думаю, ви бачили мої рибалки, хто, ну, хто дивиться мене, той бачив. Я отак сюди чіпляю карабінчик, маркерний груз, там 60 грам я минулий раз використовував, і він падає так всередину, я з двох боків забиваю корм, і в мене виходить із 150 210 грам. Це коли прям дуже сильна течія, а ловить хочеться там. Тоді я можу використовувати навіть таким чином. Ну, в основному там літом у нас, там, коли ловлю ляща, достатньо і отакої 120-грамової когдівниці, її удобно забивати, вона гарно падає в точку, не, ну, не в, куди я попав, туди вона й падає. Тому для течії це супер така годівниця. Ну і ще її, звісно, плюс це велика кормоємкість для ловлі ляща. Ну і сама така, яка займає перше місце, це така базова годівниця. Для, в принципі, для дуже багатьох умов вона підходить. Ну, крім, звісно, течії. Тобто, саме часто я ловлю, тобто, самі такі стандартні умови, це я ловлю такими годівницями. Вони там у мене є від 20 до 90 грам. Ну, і вище, то вище вже в мене не йдуть на течію. Ну, зазвичай це до 90 грам, більш на стандартних умовах я ловлю теж на ці гільзи. Вони мені дуже подобаються. Вони також, бачите, тут груз схований, щоб вона гарно вспливала. Вона гарно летить, пробиває вітер. Там дуже, тобто, в основному я ними ловлю на комфортній дистанції. Це 30-50 метрів. Вони на таких дистанціях гарно летять, гарно тонуть в точку. Вони середньої кормоємності, коли там в темпі треба ловити плотву, тобто, щоб не, щоб дуже швидко не кінчився корм, то такої кормоємкості це ідеально виходить. Звісно, вони гарно вспливають. В принципі, це така найпопулярніша моя годівниця, якими я завжди, дуже багато в мене є різних вагів. Навіть є такі 20-грамові, вони там на три клітиночки, вони також у мене є, і ну, вони там на верховодку можуть бути, на більш такі маленьку рибку. Так, в принципі, я розказав за ті годівниці, які в основному я використовую, але там хтось подумає, чому я не використовую там пластикові годівниці, я зараз розповім. Є ще, звісно, дуже популярні годівниці, в мене їх з собою нема, тому я не можу їх показати, я їх викинув, там їх взагалі в мене навіть немає в асортименті. Це є такі пластикові з крилами годівниці, я від них відмовився, тому що їх зазвичай використовують як закормочні, бо вони такі великих кормоємкості, а так як я, в принципі, вважаю, що ловити там спочатку закормочно і потім змінювати годівниці – це неправильно. Чому я там в двох словах розкажу? Коли ви ловите там спочатку великою кормоємкістю, там, ну, наприклад, там такою годівницю великою, ви ловите там, закормили там 10 годівниць великою такою кормоємкістю, вона там одної ваги, одного діаметра, вона кидає там в одну точку. А коли ви хочете закинути, міняєте, ви закормили точку, ви міняєте там на легшу, наприклад, на ту класичну маленьку годівницю, і в неї вже друга форма, друга там може навіть вага, і вона вже не буде падати вам в ту саму точку, де ви кормили. Вона вже за счет ваги, вона може ближче падати, може там в сторону падати, вона вже буде по-другому себе вести, тому ви закормочною там ловили, кормили в одній стороні, а поцепили другу годівницю, вже ловите на іншій взагалі точці. Тому я ніколи не використовую закормочних таких годівниць. І вернемося до пластикових з цими крилами. Так, вони там придумані, ці крила, для того, щоб швидко спливала, щоб там витягувати бровку, але за що в неї більше мінусів, чим оцей єдиний плюс.
вони погано тонуть. Вони, тобто, коли тоне, вона за счет оцих крил, вона може не прямо йти на дно, а отак викручуватися за счет своїх крил і падать взагалі в іншому місці, там на 2-3 метри, не доходячи до точки. Це такий критичний такий мінус, який, ну, і через це їх не використовую. Також вони зачасту їх роблять не зовсім якісними, вони ламаються, пластики краще ламаються, ніж метал, тому я їх не використовую через це. А якщо мені треба там бровку перетягувати, я просто беру там довгий фідер, комбо, наприклад, там 4,50, і гарно перетягую майже всі бровки. І беру там ту саму гільзу, і вона гарно вспливає. Також є закритого типу пластикові годівниці. Я також їх не зовсім розумію. Вони, так, їхня функція там доносить наш корм до дна, і щоб не пилить там і не розкидати по дну, не звати на дно там мілку рибу. Але якщо мені там потрібна така функція, я можу взяти звичайну гільзу і обмотати її ізолентою, тоді в мене буде теж закритого типу, але ж тоді вона, звісно, погано буде вже вспливати, бо вже в неї є сопротивлення цього оця ізолента, і вона тоді хуже спливає. Але сам факт, що я можу її так використовувати. А оці закритого типу, що пластикові, вони мені також не подобаються. Вони зазвичай дуже поганої якості їх роблять. А навіть якщо є гарної, в неї є то також мінус, коли всередині в них зазвичай гладка поверхня, за те, що вони, ну, закритого типу. Тобто в них корм при закиді дуже часто вилітає. І тому доводиться або сильно його забивати, щоб він не вибивався, але коли перезабить, тоді вона може взагалі не вимитися, цей корм. І коли ти витягуєш там з рибою, то зазвичай корм може навіть залишитися в цій годівниці. Тому я ці пластикові закритого типу я взагалі відмовився і не використовую. Ну, в принципі, це все, що я хотів розказати. Тобто, в мене, ну, є таких топ-5 моїх годівниць. В мене їх дуже багато різних, ну, вісових категорій. Там ці гільзи в мене там від 20 до 120 грам. Ці пулі також в мене різні. Є там теж до 120 грам. Єдине, що ці класичні, вони в мене сильно тяжких немає. Бо немає сенсу, бо коли мені, наприклад, треба на течії ловити, я ловлю шпулею. Тобто мені не треба класична. Ну, це єдине є ця 150-грамова. А так, то в основному це від 20 до там 50-70 грам. Комфортно ними ловити. Тому, в принципі, якось так. І такого набору, можна сказати, я перекриваю, ну, по крайній мірі, в Україні я перекриваю всі умови ловлі, там, від стоячки до любої течії і до любих дистанцій, на любі види риби. Тобто цього мені достатньо, їх просто треба там мати кожної там різних ваг, різних там кормоємкості, і, в принципі, цього достатньо. Тому, в принципі, дякую, що подивилися цей сюжет. Якщо вам сподобалось, обов'язково підпишіться. Я постійно буду для вас знімати такі корисні відео, розповідати про різні там оснастки, снасті і тому подобне. Ще побачимося на водоймі, тому всім пока.